Детальніше про ситуацію на Східному фронті. Далі поговоримо з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ. Пан Сергій зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Пане Сергію, давайте почнемо нашу розмову з оперативної ситуації на Східному фронті. Де от, власне, ворог продовжує наступальні дії? Ну, в нашій операційній зоні продовжує головним напрямком удару ворога залишатися Бахмут. Ворог за цю добу 13 раз атакував на наші позиції на цьому напрямку, 243 рази обстрілював різними системами і калібрами наші позиції, 113 окупантів було знищено, 117 зазнали поранень, було знищено гармату МСТА-Б, 4 безпілотних апарата, 4 полевих склади боєприпасів на цьому напрямку. А щодо Лимана-Куп'янського напрямку, яка там ситуація? Ну, ворог фактично не атакує, там одне боєзіткнення за добу відбулося, за попередні доби загалом там не було боєзіткнень, але там він лідирує за ударами артилерії, 452 рази за цю добу він це наніс удари, 7 авіанальотів. Наші сили оборони в свою чергу теж дають потужних ударів по ворогу. В результаті цих ударів 26 окупантів знищено, 66 зазнали поранень, підбито 2 БТР-80 і БТР-60, що характерно, БТР-60 дуже стара модель, і яку фактично не використовувала до війни Російська Федерація, так само, як і бойові машини піхоти, які до того знищили, значить, ворог використовував вже старі запаси. І також знищено 2 міномети було і протитанкову гармату «Рапіра» на цьому напрямку. Давайте повернемося до Бахмута. Як ви вже сказали, тут зараз найскладніша ситуація, вже довгий, тривалий час. Ну, наскільки я пам'ятаю, ворог весь час намагається взяти Бахмут у кільце. Чи намагається ще це зробити? Так, він намагається взяти в кільце, намагається будь-якою ціною взяти це місто і досягнути проміжної, хоча б такої тактичної перемоги, і вже багато місяців підряд йому це не вдається. Він намагається також перерізати шляхи сполучення, або хоча б взяти їх під повний вогневий контроль. Проте завдяки всім компонентам сили оборони це йому не вдається зробити. Зокрема, нашим артилеристам, які ведуть постійну контрбатарейну боротьбу і не дають взяти під повний вогневий контроль нашим розвідникам, нашим силам спеціальних операцій, логістам, військовим інженерам і автомобілістам, які постійно прокладають шляхи до цього міста фортеці, яке постійно тримає оборону, і відтак у нас залишається можливість туди поставляти боєприпаси, провіант, амуніцію, медикаменти і забирати з позицій наших поранених. А за якою тактикою зараз діє ворог в Бахмуті? Ну, тут тактика в нього, це так, як це бої в міській забудові, як уже казав командувач угруповання генерал-полковник Олександр Сирський. Це сирійська тактика, коли він, по суті, знищує всі будівлі, які артилерійським авіаційним вогнем, намагаючись прибрати тим самим природні фортифікаційні, ну, які природно використовують як фортифікаційні споруди для оборонних боїв нашими бійцями. І після цього діяти малими групами, по суті намагаючись зайняти ці вже руїни, і досягнувши якогось там крок за кроку локального успіху. А наскільки зараз знищений Бахмут? Ну, він суттєво знищений, якщо навіть самі вороги називають, що вони для них Сталінград, ну, тут, напевно, вони мають, можливо, щось іншу якусь наратив в цьому хочуть подати, але насправді, як і завжди в них виходить, вони саме ступінь знищення показали цього міста, тому що воно не на даний момент майже не придатне для життя. І більшість інфраструктурних і будівель і житлових знищено або суттєво пошкоджено. Пане Сергію, а чи залишаються ще в місті цивільні? Ну, та залишається, зараз важко їх кваліфікувати, тому що інтенсивні бойові дії в міській забудові.
Це, як правило, ті люди, які категорично просто не хотіли покидати свої населені, свої житло. З ними проводилася всі ці місяці системна робота національної поліції, обласної військової адміністрації, з усіх засобів масової інформації їх закликали це зробити. З сили оборони, збройні сили через структури, в першу чергу, цивільно-військового співробітництва надавали максимальне сприяння як в евакуації, так і в гуманітарній допомозі. І де зараз тільки є можливість, вони обов'язково це роблять. І все, що здатні в цих надскладних умовах зробити для безпеки людей, роблять. Жертвуючи своїм життям. Пане Сергію, ви раніше казали, що для вагнерівців Бахмут буде от таким останнім рубежем. Які втрати в живій силі і техніці несе зараз ворог щоденно? Ну, щоденно убитими на Бахмутському напрямку ми обліковуємо не менше 100 окупантів, і приблизно таке число може бути з невеликою збільшенням, це поранених. Відтак, і значна частина з них – це саме терористи з Вагнера, адже саме вони під ризиком знищення наважуються атакувати і атакувати безперервно наші позиції. Тому така екстенсивна тактика, тут не треба бути надпотужним аналітиком, зрозуміти, що два фактори – системне щоденне знищення нашими силами оборони, їхнього особового складу, і друге – зупинення потоку з російських в'язниць – це вірний шлях до того, щоб Вагнер свою безславну історію закінчив саме на славному місті Бахмут. Пане Сергію, в Інституті вивчення війни вважають, що от, враховуючи такі втрати окупантів, вони не зможуть наступати не те, що в Бахмуті в найближчий період, не тільки в Бахмуті, але й на інших напрямках, і будуть сідати в глибоку оборону. Як ви вважаєте, буде так чи ні? Ну, тенденції до цього прослідковуються, проте ми, на відміну від ворога, ніколи не бахвалимося і не даємо якихось пустопорожніх прогнозів. Тут все буде залежати від того, хто краще підготується. Ми, українські збройні сили, інші сили оборони, докладають все для того, щоб готуватися і максимально зараз проводити успішну оборонну операцію, вибиваючи ворога, вибиваючи його потенціал, його особовий склад, його техніку, ламаючи його моральний дух. А згодом, коли вийде підготувати свої резерви, які зараз проходять навчання і в Україні, і поза її межами, злагодити ці підрозділи, оснастити і навчити їх володіти новою технікою, зробити все, щоб викинути ворога з нашої території. Що ми це вміємо робити, коли у нас для цього є всі наявні компоненти. Ми показували і на Київщині, на Харківщині, на Херсонщині, на острові Зміїному, на півночі України. Тому я думаю, що герої України, які зараз боронять її, вони роблять все для того, щоб цей прогноз, який ви сказали, щоб він збувся. Пане Сергію, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Сергій Чорватий, речник Східного угруповання військ.